Запоріжанка Тетяна Титаренко розповідає, усвідомлено залишились разом із чоловіком та чотирирічним сином вдома. Виходимо на вулицю, ми граємося, зустрічаємося з друзями, ходимо по домівках у гості, нам разом якось легше. Вони граються, їм вони вважають, що вони просто ходять в гості, живуть далі і нічого не сталося. Нам ковід дав дуже гарну платформу до цього. Як не ходили нікуди, так і не ходимо. Тетяна Титаренко каже, має постійний зв'язок із вихователями дитячого садочка та робить усе можливе, аби підтримувати процес дошкільного навчання. Наш вихователь нам кожного дня виставляє на Google диск свій виставляє матеріали заняття, просить нас фотографувати, знімати відео, присилати в групу. Завжди є підтримка, тобто їй можна зателефонувати, вона підкаже, що робити. Консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради Лариса Стрілець прокоментувала роботу освітян. У закладах дошкільної освіти є такі чергові групи, які можуть за потреби функціонувати. Але, як показує практика, більшість маленьких дітей дошкільного віку знаходяться сьогодні все-таки з родинами, з батьками або з родичами. Тому перед нами, освітянами, зараз стоїть проблема забезпечити саме дистанційну освіту. Ми пропонуємо в чат, спеціальних чат-групах, вайбер-групах, на платформах Google Classroom, які існують, на наших сторінках Facebook. А хочу сказати всім, що є офіційна сторінка Facebook Департаменту освіти та науки, Центру професійного розвитку, є особисті сторінки Facebook консультантів нашого центру. І там ми саме розміщуємо, пропонуємо педагогам, а також батькам, тому що ці сторінки відкриті, ознайомитися з корисними ресурсами, які допоможуть діткам забезпечувати їх розвиток, пізнавальну діяльність, активність. За словами Лариси Стрілець, тривають онлайн-консультації спеціалістів щодо надання психологічної допомоги, адже діти разом із батьками наразі перебувають у стресовому стані. Новини на Суспільному. Запоріжжя.